27 вересня – останній день проведення референдумів у тимчасово окупованій Луганській, Донецькій, Херсонській і Запорізькій областях України. Вони стартували 23 числа, а єдине питання в бюлетені – про входження територій до складу Росії. Водночас міжнародна спільнота заперечує легітимність референдумів. Якщо це станеться, Сполучені Штати ніколи не визнають претензії Росії на будь-які анексовані частини України. Ми ніколи не визнаємо цю територію чимось іншим, окрім частини України. А українська влада тим паче не визнає це голосування. Російські пропагандисти закохані в референдуми як панацею. Маю для них погані новини. Є глобальний консенсус та міжнародне право. Воно однозначне. Донецьк, Луганськ, Крим – це Україна. Будь-які спроби перефарбувати прапори – фікція, що нічого не змінить ні для нас, ні для партнерів. Президент Володимир Зеленський раніше заявляв, що референдуми остаточно закриють будь-яку можливість проведення переговорів. Українська сторона налаштована повернути всі території військовим шляхом. Тим часом експерти впевнені, що навіть умовне приєднання цих територій до РФ не змінить ситуацію на фронті і не зупинить наступ ЗСУ. Увесь світ знає і погоджується, що Крим – це Україна. Відповідно, Херсон, Запоріжжя, Луганськ і Донецьк – це також Україна. Ми бачимо, що українські сили оборони раз по раз завдають ударів по об'єктах на території Криму. Ми чули від такого собі Дмитра Медведєва, що спроби атакувати території Російської Федерації будуть наражатися на відповідь з боку російської армії. А Крим вони вважають територією Російської Федерації. Але бавовна на території Криму Севастополя трапляється, а реакції жодної немає. Водночас, на думку Владислава Селезньова, на перебіг військових дій можуть вплинути 300 тисяч додатково мобілізованих росіян. Мовляв, вони можуть спробувати утримати вже захоплені території та намагатимуться вийти на адмінкордони Донецької області. Проте експерт має великі сумніви щодо якості технічної і військової підготовки ворога. Ефективна бойова робота українських гармашів та ракетників зводить на нівець усі потуги російської логістичної військової машини з забезпечення підрозділів на всіх ділянках фронту. Вони здійснюють накопичення. Туди прилітає «Хаймарс», і накопичення перетворюються на попіл. Наразі західні партнери вже готують нові пакети санкцій проти РФ, а також додаткову підтримку для України. Ніколь Костенко та Юрій Бобикін, Харківське Ізвістя.